До адвокатів і нотаріусів звертаються громадяни, які пропустили срок для прийняття спадщини. Заява подається в термін, який визначений законом, і тому пропуск цього терміну є негативним для громадян. Закон визначив, що час вступу в спадщину починається саме за смерті спадкодавця або оголошення його померлим. Саме з цього часу спадкоємці, які є живими, вони звертаються до нотаріусу. Цей термін визначений 6 місяців. Спадкування здійснюється за заповітом або за законом. Спадкоємець, який бажає прийняти спадщину, зобов'язаний звернутися до нотаріуса, а в сільських населених пунктах до уповноваженої особи органів місцевого самоврядування. Він подає заяву особисто, за дорученням або довіреністю ці дії не проводяться. Спадщина приймається протягом 6 місяців, а не закінченням 6 місяців. Особи, які постійно проживають зі спадкоємцями у одному місці, зареєстровані разом, вони вважаються такими, що прийняли спадщину. Їм не потрібно звертатись до нотаріуса саме у цей термін. Вони зобов'язані звернутися до нотаріусу у термін 6 місяців, якщо вони бажають відмовитись від спадщини. Малолітні, неповнолітні, недієздатні, обмежено недієздатні особи вважаються таким, що прийняли спадщину. Їм теж не потрібно звертатись у цей термін 6 місяців до нотаріусу. Вони вже прийняли спадщину. За письмовою згодою спадкоємців, які прийняли спадщину, спадкоємець, який пропустив цей срок, може звернутися до нотаріусу, і йому не потрібно звертатись до суду чи іншого органу про прийняття спадщину. Тільки згода інших спадкоємців дає йому право без поновлення сроку у суді прийняти цю спадщину.